Усі укриття мають працювати. Сьогодні сплив термін, відведений РНБО на облаштування захисних споруд в Україні. Нагадаю, що згідно з наказом, ухваленим 23 червня, від сьогодні доступ до укриттів має бути цілодобовим, а міські військові адміністрації зобов'язані надати онлайн інформацію населенню про наявні захисні споруди цивільного захисту, створити кол-центри для прийому, обробки, оперативного реагування на звернення громадян, ну а ще розробити чат-боти та інші інформаційні ресурси. Про ситуацію з укриттями на Львівщині зараз поговоримо із першим заступником начальника обласної військової адміністрації Андрієм Годиком. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, сьогодні спливає термін, визначений РНБО, для того, щоб всі військові адміністрації привели в належний стан укриття. Чи встигла Львівщина? Ну, ця робота насправді вже проводиться в дуже активній фазі впродовж останніх 3 місяців. Ми можемо констатувати той факт, що ті укриття, які технічно можна було привести до готовності в такі короткі строки, вони зараз вже функціонують. Львівщина, по даних, має найбільшу мережу фонду захисних споруд, це понад близько 8 тисяч об'єктів. Проте левова частка з них – це найпростіші укриття у вигляді підвалів, парковок, перш за все підвали багатоквартирних будинків. За результатами рейдових перевірок ДСНС, Національної поліції, органів місцевого самоврядування та військових адміністрацій було дійсно зафіксовано ще близько 3 місяців тому, що відсоток непридатних об'єктів становили близько 20%. Станом на даний момент ця цифра сягає близько 5% від загальної кількості. Але це ті об'єкти, які коли ще раніше вносились, проте в силу своїх технічних можливостей вони не готові приймати зараз людей. Як наслідок, вказані об'єкти вилучені з інформаційних матеріалів, з онлайн-мап щодо адрес укриттів, як наслідок, вони не використовуються на даний момент. Є ще ряд об'єктів, які вимагають суттєвих капіталовкладень як наслідок довгий період часу для їхнього відновлення, але роботи в цьому напрямку ведуться. Тут важливо насправді відмітити, що не тільки військова адміністрація повинна думати про укриття. Це перш за все зобов'язання кожного з нас, починаючи від органу місцевого самоврядування, закінчуючи центральними органами. Тому що відповідно до кодексу цивільного захисту, відповідальними за належне утримання і забезпечення режиму допуску громадян до укриття, належить до компетенції користувача, власника чи балансового утримувача. Оце насправді повинні розуміти кожного і кожен з нас і спільно в межах своєї компетенції забезпечувати функціонування і як наслідок безпеку громадян. Угу. Ну, в цьому питанні точно влада здійснює контроль. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що багато укриттів просто непридатні. А от ті, що залишилися, ті, що обладнані і готові на сьогодні, вони покривають все населення? Ну, тобто, чи їх достатньо? Знаєте, як вишок мобільної зв'язку веж? Що стосується відсотку покриття, то якщо беремо обласний центр міста Львів, то фактично покриті в 1,5 рази. Тобто є з надлишком, як перш за все, за рахунок найпростіших укриттів, ми говоримо про ті, які я вже озвучував раніше. Дещо гірша ситуація в містах, але в межах області, але цей відсоток теж сягає від 85 до 95%. Угу. А скажіть, будь ласка, а як вирішено на Львівщині проблему доступу до укриттів? От згідно наказу РНБО, укриття мають бути доступні цілодобово. А яким чином? Чи це, ну, вони закриваються? Чи там якісь чергові? Ну, щоб теж в цих приміщеннях не було чогось, як то кажуть, лівого, вибачте за фразу. Дивіться, говорити про якийсь єдиний універсальний метод забезпечення доступу насправді доволі складно, проте балансоутримувачі чи користувачі тих чи інших укриттів кожен знаходить інструмент самостійно. Хтось забезпечує мешканців безпосередньо достатньої кількості ключів, хтось ставить автоматичні замки, автоматизовані, хтось дійсно, якщо це ми говоримо перш за все про комунальну соціальну інфраструктуру, це наявні чергові, які забезпечують доступ населення. Тобто єдиного інструменту немає, але чітке неухильне дотримання вказаного положення щодо можливості людей доступу до укриття ми повинні забезпечувати. Як наслідок, ми здійснюємо системні перевірки спільно з Національною поліцією ДСНС
І, скажімо так, відсоток об'єктів, зачинених в момент перевірки, є доволі мізерним. Це поодинокі випадки. Пане Андрію, ну вся країна чула і бачила про уже тепер знамениті київські, значить, барабани для укриттів, якісь там наддорогі грилі. Ну, це були спроби, але тим не менше ми про це чули. Чи були якісь випадки на Львівщині? Чи вдалося їх виявити і покінчити з ними? І це ми здійснюємо моніторинг закупівель, в тому числі органів місцевого самоврядування. Ну, на превелику нашу радість, якось чогось такого дійсно необґрунтованого, щоб закуповувалося чи для потреб цивільного захисту, чи для потреб оборони, на даний момент точно немає. Але в будь-якому випадку, як на мене, якщо ми говоримо про обмеження, певні обмеження в видатках, в тому числі органів місцевого самоврядування, рішення в будь-якому випадку мало би прийматися і зарегульовуватися під законними нормативними правовими актами на рівні уряду. Але ще раз наголошую, в нас якихось таких критичних нюансів поки що, слава Богу, не буде. Ще питання маю для вас. Все ж таки Львівщина відносно, підкреслюю, відносно спокійний регіон, особливо був ним таким до 6 липня. Чи знадобилося, чи потрібно проводити роз'яснювальну роботу з людьми? Чи є таке усвідомлення, особливо після трагедії 6 липня, що небезпека абсолютно реальна в будь-який момент і потрібно йти до укриттів? Тому що і ми в ефірі постійно говоримо, пройдіть до укриттів, не нехтуйте небезпеку. Чи потрібно це казати львів'янам, чи потрібно це казати жителям області? Однозначно потрібно, тому що від переконання наших мешканців насправді залежить їхня безпека. Ми не можемо бути впевнені, що сьогодні чи завтра не буде нових ракетних обстрілів. Якщо ми згадуємо події 6 липня, то біля вказаних об'єктів укриття було відкрите, проте, на превеликий жаль, в них перебувало лише 5 людей. Інші або хтось знехтував своєю безпекою, не спустився або не встиг спуститися. Ось як наслідок ми маємо жертви. Тому в черговий раз звертаємося і комунікуємо до населення, тому що ми не можемо бути впевнені, чи прилетить, чи не прилетить, куди прилетить. Ми бачимо, що це дійсно терористичний режим, який не обирає лише об'єкти військові чи стратегічні. Житлова інфраструктура їм теж цікава в лапках. Так? Тому мусимо кожен думати перш за все про свою безпеку, а ми як влада забезпечуємо всі умови, щоб ці укриття були в достатній кількості, належним чином облаштовані і мали доступ до них громадян. Абсолютно, я саме про це і говорив. Так, пан Андрій, і дуже коротко, менше хвилини залишається. Чи розглядається можливість встановлення тимчасових укриттів, мобільних укриттів? Чому? Тому що Львівщина – це місто, музей і область, в принципі, яка не обділена архітектурними пам'ятками, і тому це може просто зіпсувати вигляд. Це те, що ми говорили про місто Львів. Місто Львів має доволі широку мережу фонду захисних споруд, і на даний момент поки що говорити про щось, якісь додаткові мобільні інструменти захисту поки що немає необхідності. Пане Андрію, вам дуже дякую за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили за цю розмову. Я нагадаю, що це Андрій Годик, перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації. Дякую вам дуже. Гарного дня за можливості. Навзаємо. На все добре.